ну, зранку, як то кажуть, ми тільки познайомились, да, розказали ситуацію вам і узнали самі, що вони нам рішили все-таки допомагати, там по максимуму секції, да, додаткові заняття, все інше. І ось вже результат. Покажи, Саша. Саня, доставай. Ну, нам видали ноутбук новий. Ні, не доставай, просто покажи коробку. Коробку покажи. Видали ось Asus ноутбук. От. Ну, його треба буде через 3 роки їм віддати, звісно, от. Але ну, просто дали, щоб дитина вчилась, користувалася. От вам і, пожалуйста. Слава, це щоб ти понімав, бери зразу з собою якісь тряпочки, бо на ньому тут, я бачу, мусора більше, чим треба. Ну, він тут іще, по-моєму, був чи під защитною пленкою, бортики під защитною пленкою, по-моєму, були. Ну, в общем, такий хороший з Мартіву, так що приїжджай, поки дарять, бери. Брала в Лідл, це 3 на 2, смотрите, скільки тут він стоїть у другому магазині. 3,60 кілограм. Білий – 3,50 кілограм. Потратила 20 євро. Купила одну картошку, 4 лайма, 4 лимона, одну упаковочку малини, одну упаковочку ежевики і упаковочку мяти. И два вот этих напальчника, типа чироцо по-нашему, ну, лейкопластырь. Все, ребята, пакетик маленький, пустой, 20 евро. Слава, хорошее дерево, но я не знаю, чего оно нам сейчас надо. Может, на грядке пустить. Я даже не знаю, что с ним делать. Дайте нос висунути, поки мої не приїхали. Та що це за тучі чорні? Що це таке твориться? А? Ні, небо красиве. Покажемо це красиве небо. Ветер такий. Ні, у нас дуже прохладненько. Ну, еще не до кенгурушек. Я еще до дому еду с коротким рукавчиком. Согреваюсь на работе так. О, все. Не дали вам видео снять. Поприїжджали. Открыто? Да. Да-да. Маму, включайте кухню. Не дадут поспать, не дадут поспать. Лизнет мама права. Лизнет. Ну вот уже ж гость. Что, закрывай. Как тараканы. Ага. Каже Юля, что для того, чтобы сдать на права в Италии, да я не думать укаюсь всю дорогу. Да. Я кажу, що їх тільки вони окуліста проходять, то понятне діло, що тут другого не треба ждати. Вона каже, на 5 тисяч вопросів треба на екзамені відвідати. Я кажу, якщо б треба було на 5 тисяч вопросів відвідати, у нас би нікого прав не було. Я їх вивчила, ті права, я не знаю, я всі вопроси вивчила на екзамені. Ну на скільки ти відвідала? На 20 же ж на екзамені. Не 5 тисяч вопросів. Ні, ну, знаєте, треба всі питати. Понятно, що треба. Попадеться. Ні, ну понятно. Ну я маю в виду, що всього питань може бути там 3-5 тисяч. А на екзамені ти вчиш на 20. Так я за 3 секунди відвідування. Сама перша з класу відвідування. Зараз. Передягнуся, так. Ну що, сьогодні в школі? Ні, сьогодні нічого. Що, миш?
А комп'ютер йому дали, щоб він вдома займався? Ні, це... Це треба його носити з собою? Да. Ну, в определенні дні. Книжок. Ні, в определенні дні, там... Книжки книжками, а ноутбук ноутбуком. Ну, як і ця сапілка, вчора вони там показували, як це. Але ми йому кажемо, скажеш вчительці, що ти вдома не будеш робити домашні завдання на ці дудки. Не хочемо ми з сусідами. Або... У нас хороші сусіди. Да, ми не хочемо з ними... А вони на скрипки не вчать. Вчать там же ж на будь-якому інструменті. Який ти, абсолютно який ти хочеш, ну просто що в нашому випадку вони подумали, що Саша може дудіть в дуду. А я потім думаю, що я вас всіх зберу. Це ж у нас що, Крістіан на цьому грає, на синтезаторі чи на піаніно. От. Ти на скрипці, Юля на гітарі, малий на дудці, я вас там на тому, на Вольтрі поставлю, там сцена є, будете мені гроші заробляти на Мерседеса. А я буду у вас дирижером. Альону візьмем під танцовку, бо вона все одно, її слон на вухо наступив, вона у нас не музикальна. Ну зато дуже гібка. Танцювати в неї точно хорошо. Ми ще її батут поставили. Да. О, батут поставили. Да. Будемо показувати акробатичне шоу під живу музику. Ні, та школа, ти що? Взагалі клас. Я це спочатку думаю, як це своєї секретарії немає. Знаєш, вона настільки маленька, настільки всім приділяють увагу, що кращої школи і не хочеться. Якщо ми в Рапавловщі жили, да, ну, виходить, по програмі защити біженців, да, там, і все остальне. І все одно Юля платила то там, то там, то там. От, і бігали ці скрістури, і все. Ні, понятно, що це басейн, малювання. Але малювання оплачувала... Малювання нам оплачували... Хазяйка квартири. Хазяйка квартири. Від церкви, да. Нам від, ну, від церкви, виходить. Да. Оплачували вони малювання. Вони всім діткам, хто там... От, кого малювання? В Андрюхи гітара. От. У Сашки малювання ці були комікси, другим діткам, ну, як сказати, теж оплачували там різні такі ці. Ну, а басейн це вже школа, так? Да? Ні, а басейн це нам Сюзанна наша договорилася, яка була наша старша над нами. Вона домовилася, щоб її чоловік домовився з басейном, щоб українські дітки будуть ходити купатися. Ну, опять же таки. І що ти на мене дивишся? Мама пішла, він пішов за нею, да? Воно Юля розказує, слухай її, що розказує. Диви, він тільки тебе хоче бачити. Отже ж ти, голова. Здрасте, я ваша тітя. Вернулася. Я розказую, Юля. Я приїхала з Києва. Що, Саша і Андрюша ходили на басейн, а Арсеній, це той хлопчик, що мався ходити на басейн, він сказав, я буду ходити на волейбол. І його записали на волейбол. Так, не що... підглядуй. Я їм. Дивись туди. Ку-ку. Мама, забери її за собою. Потіряв мене. Всі діти по-різному. Я тобі більше повірю. Може ти жерти хочеш? На! Їсти захотів, Слава. А що ти? Виключай. Ти ж електрику їстиш, а я нормально піщу. Яку тобі страну проживання Гонконг може написати? Зімбабве. Замбабве. А Замбія? Ні. Ні. Ємен? Не хоче? Ладно, напишемо Італію. Адрес не будемо всім показувати, ні? Ні. Ще приїдуть? Так, да, в гості. В гості з пустими руками не їздять. І що ви думали? Поки ми тут чайовничали, распивали кофе. Мне приходит от Сильвии сообщение. А не могла бы ты? Я говорю, да могла, могла. Приехать раньше на работу. Так что, ребята, на работу я уже практически собралась. Через полчаса выезжаю. Хотя даже не позавтракала, но съела кусочек хлеба, типа пообедала. Понимаете? Вместо завтрака обед. Надо забежать до Луиджина, отдать его вечером. В общем, какой-то такой дурдом непонятный. То дождь тебе перебивает весь выходной, ты ничего не можешь делать. Завтра у меня вроде послезавтра выходной, а следующая неделя. Падаю в глубокий обморок, потому что уходит Кьяра в отпуск, и уже Сильвия ее спросил, а может ты отменишь свой отпуск? Она говорит, не могу,
кота надо на операцию вести, чи кота, чи кошку, в общем, непонятно, что. Операция кошки будет стоить 300 евро. Я не знаю, я понимаю любовь к животным, ребята, но 300 евро, за что берут такие деньги наши ветеринары? Вот это до меня не доходит. За собак, за кошек, такие деньги, один приходит с собакой попить пиво, говорит, сейчас 500 евро заплатил за собаку, чтобы там какие-то специальные тренировки, плавание, там еще какая-то ерунда. Откуда люди берут такие деньги? Я не знаю. У нас как-то туда-сюда, блин, у нас на людей этих денег не хватает, честное слово. Вроде бы и зарабатываешь прилично, вроде все, то ли цены повысились, то ли, я не знаю, но за животного я бы не смогла отдать 500 евро. Я за ипотеку меньше плачу, понимаете? Поэтому как-то так. Либо надо чему-то учиться в этой жизни, где можно миллиарды зарабатывать. Мы только что со Славой заполняли его налоговую декларацию, так вот волосы встали дыбом, и они у меня еще до сих пор на место не лягли, потому что там столько всяких прибамбасов, то, что ты украинец, а живешь в Италии, а там идентификационный номер без букв, там цифры, там буквы у нас. В общем, вы знаете, мы разу 20 перезагружали страницу, наверное, або мы тупеньки, або сильно у нас ушли все технологии настолько вперед, что за ними просто не угнаться. Я уже просто не помню, как я заполняла эту декларацию. Я еще и на английском языке, представьте себе, на минуточку. В общем, господи, не только волосы дыбом, мозги дыбом встают. И вообще у тебя они просто воспламеняются, и у тебя кажется, что сейчас надо срочно принять холодный душ, потому что это уже начинается, просто хочется взять этот компьютер и вышвырнуть через балкон. Ну, потому что компьютер такой, понимаете, то он грузится, то он не грузится, то он там, короче, его тоже надо переформатировать, в общем, выбросить его надо. Не, его надо почистить, его надо сделать, он у меня никогда не включался, для таких дел он включается раз в 3-4 года, понимаете. Ужас, ужас. А Алена, она у нас технический компьютерный работник, но она к делам YouTube вообще не прикасается. Це ваше, разбирайтесь сами. Поэтому мы вот это сами, со своими мозгами, тупорылыми мозгами, вот это, сидим часами и пьем кофе и пытаемся врубиться, как это все правильно сделать. В общем, ребята, вдох, выдох, поехала я на работу, там проще. Там у нас вчера посрезали баки с водой, большущие баки. Это еще было, я не знаю, наверное, лет 30-40 назад. Короче, у нас вчера лесодробилка, пилка, дробилка, стенодробилка, все, что там работало, на кухне вот такая была куча пыли, куча грязи. Я по низам все убрала, а по верхам оно все осталось. Мне кажется, сейчас мне придется по лестнице забраться наверх, все вот это вот разгребти, расчистить. Буду я, наверное, била, я, может, запасные штаны с собой взять. Ну, может и взять. Ну, в общем, работы не початый край, так что побежала. Потом расскажу, чем это все закончилось. Даже комментарии ваши прочитать некогда. Даже на страницу свою в YouTube мне зайти просто физически некогда. Так что извиняйте, я потом все перечитаю, честное слово говорю.